73-річний хмельничанин Григорій Сухориба, що займається риболовлею вже 65 років, каже, що на лід виходить, маючи при собі на всяк випадок рятувальну мотузку. Стараюся, коли сильна відлига, не йти на льод, тому що він тоді рихлий. От, ну, так як, а якщо не знаю водойому, то дивлюся, де рибачать місцеві, щоб не ходити там, де не положено. Ну і якщо в даний час льод має десь приблизно сантиметрів 14, може 12 місцями, то по ньому можна ходити спокійно, там, де нема течії. Якщо підмивається льод, є течія, туди бажано не ходити. Ну і от скільки рибачу, ні разу не із-за того, що, можливо, думаю трошки головою, із-за того ні разу не провалювався. Григорій Юхимович розповідає, один раз на власні очі бачив того, хто провалився під лід. Один єдиний раз. Ну, на Дністрі і людину практично не спасли. Людині допомогти неможливо було. Стефанія Бродська розповідає, що взимку, коли Південний Буг вкривається кригою, часто ходить через річку, аби скоротити шлях чи просто прогулятися подалі від натовпу. Тільки що я гуляла по льоду. Які відчуття? Ну, такі зараз вже пограничні, тому що вже воно все скрипить під ногами, і трошки так стрьомно, моторошно, але ну, все рівно такі цікаві відчуття насправді. Для мене головний орієнтир – це температура, погодні умови і, напевно, рибалки, які сидять на цьому льоду. Я розумію, що якщо вони не впали, то можна спробувати. За словами головного фахівця відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління надзвичайних ситуацій Ганни Іванової, взимку навіть досвідчені рибалки нехтують елементарними правилами перебування на льоду. Під час відлиги, коли на вулиці сонячна погода, бажаючих прогулятися річками, вкритими кригою, стає ще більше. На лід можна виходити, якщо одна особа, то допускається товщина льоду більше 7 см та більше. Для групи осіб – 15 см. Для групового катання на ковзанах – 25 сантиметрів. Якщо на лід виходить група людей і потрібно йти один за одним, відстань між ними має бути до 5 метрів. Значить, потрібно оминати лунки, дивитися, чи тріщить лід. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.